Період українського минулого з 1648 до 1657 роки увійшов в історію як Хмельниччина або національно-визвольна війна під керівництвом Богдана Хмельницького. Велика українська революція, під час якої Річ Посполита втратила контроль над центральною частиною українських етнічних земель, призвела до виникнення козацької держави на чолі з гетьманом – Гетьманщини. Оживити у музейних натюрмортах події та героїв тієї війни та здійснити подорож буремними роками становлення козацької самостійності стало можливим завдяки експозиції «Де є бої, там є герої» музейних студій «Місто за порогами». Експозиція створена під враженням від полотен Девіда Теннерса молодшого із зображенням Брюссельської галереї ергерцога Леопольда Вільгельма. Він був найпристраснішим колекціонером творів мистецтва з дому Габсбургів. Емоції, образи, метафори, несподівані алегорії, зашиті у концептуальних інсталяціях, допомагають глибше зрозуміти і краще запам'ятати історію. В нашій експозиції тему боїв і героїв відіграють дві алегорії. Це багетна рама і віз. Багетна рама – це алегорія героїв. Герої були різні, такі відомі, яскраві, як Максим Кривоніс або Іван Богун. Були такі, що мало відомі. Такі імена знають тільки, здебільшого, історики. Це такі, як повстанець Іван Мацкевич або сотник Полуян. Так і рами в нашій експозиції золотавого кольору. Це відомий герой. Якщо вона темного кольору, чорного, коричного, то маловідомий герой. Якщо рама пуста, герой невідомий. І в цій виставці представлені як герої, так і антигерої цієї війни. Золотий віз, ви бачите, це алегорія бою. Дуже відома тактика козацького бою, як рухома фортеця, яку якраз і ставили з таких возів. Віз в нашій експозиції відіграє різну роль. Не тільки як транспортний засіб, як тут показано, а і як торговий прилавок, і навіть як банкетний стіл. Те, що він золотавого кольору, то натяк на зоряний чумак. Чумацький шлях. У 1646 року сталася подія, що значною мірою вплинула на перебіг історії. За відсутності Богдана Хмельницького на його резиденцію в Суботові напав чигиринський підстароста Даніель Чаплинський. Він пограбував хутір, убив наймолодшого сина Хмельницького, а також забрав жінку, з якою мав намір одружитися овдовілий Богдан. В історії вона фігурує як Мотрона або Гелена на зразок Єлени Троянської. Подібні випадки були звичними. Шляхта Речі Посполитої дозволяла собі вільності по відношенню до українців. Хмельницький спочатку намагався покарати Чаплинського законними методами через короля, але марно.
Цей випадок остаточно переконав його у необхідності докорінних змін. Справа в тому, що Богдан Хмельницький після смерті своєї першої дружини Ганни Сомко жив невінчано з красуною Геленою. Після нападу на Суботів Даніель Чаплинський забрав Гелену собі і встиг з нею обвінчатися. Але після Корсунської перемоги Богдан Хмельницький повернув Гелену собі. Битва під Корсунем. 15-тисячне українське козацько-селянське військо Богдана Хмельницького спільно із загоном кримсько-татарської кіноти на чолі з Тугай-Беєм розгромили під Корсунем польську армію Миколи Потоцького. Військо Речі Посполитої потрапило в ретельно підготовлену пастку і за 4 години було повністю розгромлене. Прижиттєвих зображень цієї жінки не збереглося. Тому її експозиційний образ втілений за допомогою натюрморту з символами «Ванітас». «Ванітас» – так званий вчений натюрморт, в якому уявлення про торжество смерті та тлінність буття передають особливі символи – лимон, скляний посуд, бульбашки, квіти тощо. Вони нагадують про тимчасовість досягнень чи задоволень та неминучість смерті. Матрона. Вона мала дуже гарну вроду і любила пишноту і прикраси. Саме тому в цій експозиції представлені різноманітні прикраси. Посріблені і срібні з позолотою двічатки і трійчатки, сережки персні, різноманітні застібки, також гудзики, корали і гудзики. Гудзики – це взагалі були як мініатюрні витвори мистецтва. Вони прикрашалися всіляким різьбленням, дорогоцінними каміннями і перешивались з одного одяга на інший, передавалися навіть у спадок. І, скоріше за все, такі масивні гудзики були прикрасою більше чоловічого костюму, аніж жіночого. Це прекрасно видно на костюмі Богдана Хмельницького. В центрі ми бачимо цей портрет. І була, ймовірно, ця Матрона або Гелена небайдужа до грошей. Цю тему підтримує скарб монет, який знайшли в Канівському районі Черкаської області. Ось тут срібні є і повтораки, і трояки, і талери, і півталери. Ця тема перегукується з тією історією, коли пропажа була барилка з червоними золотими, який знайшов чи то сам Богдан Хмельницький, чи то його старший син Тиміш, за що була, власне, і страчена така красуня Гелена. Але, я думаю, не тільки через це. У неї, ймовірно, таки стався адюльтер з молодим скарбником Богдана Хмельницького. Історик Михайло Грушевський вказує, Богдан Хмельницький перед битвою під Берестечком отримав звістку від сина Тимоша про нестачу коштів у козацькій скарбниці. Тиміш довів, що гроші вкрала його мачуха Мотрона та її коханець, управитель скарбниці. 20 травня 1651 року Богданові прийшло повідомлення, що Тиміш стратив їх обох. Новина про смерть Мотрони завдала сильного душевного удару Хмельницькому. І, напевно, була однією з причин поразок козаків під Берестечком. Чи була Матрона щаслива? Мабуть, що ні. Вона не завела ніякої дружби з дружинами козацької старшини, жила на самоті і водилася з ворожками. Серед дітей Богдана Хмельницького тільки маленький Юрій був прив'язаний до неї, і вона оточила всілякими турботами і любов'ю цю слабку і хворобливу дитину. Тому ми бачимо з вами іграшки, свищики, іграшки на цеглині з Суботова. Чи любила вона Богдана Хмельницького? Мабуть, що так. Тому ми бачимо в експозиції маленького ангелика Путто. Це такий вісник земного кохання. Але кохання виявилося недовгим.
картині є певні символи, такі як квіти, скляний посуд, мильні бульбашки, лимон і череп, які повідомляють нам про тлінність буття, швидкоплинність життя, про недовготривалість якихось досягнень і задоволень. Ну, череп це якраз повідомляє нам про що? Про те, що смерть буде неминуча. А лимон, наприклад, це символ зради, тому що він ідеальний фрукт зовні, а тільки вкусиш його, він стає зовсім іншим. Ну і зовсім стерта пам'ять про Гелену Чаплинську чи Хмельницьку. Третя дружина Богдана Хмельницького не захотіла, щоб пам'ятали люди про те, що в житті Богдана Хмельницького була така жінка. Тому ніяких портретів Гелени не збереглося. У травні 1648-го після тривалого бою на Жовтих водах польський авангард було розбито об'єднаними козацько-татарськими силами. 26 травня неподалік Корсуня поляки наскочили на козацьку засідку і знову зазнали поразки. 23 вересня воюючі армії зустрілися під Пилявцями. Під час бою польські гетьмани кинулися на втьоки. Решта армії вчинила так само. Перемоги Богдана Хмельницького приголомшили поляків і водночас надихнули українців. За кілька місяців з України було зметено майже всю польську шляхту – урядників, ксьондзів. Хмельницького називають українським Мойсеєм, що звільнив свій народ від польського рабства. Наступний розділ присвячений переможним битвам Богдана Хмельницького у національно-визвольній війні. Це і Жовті води, Корсунська і Пилявецька битви. Є такий, знаєте, магічний, ритуальний, напевно, зв'язок між боєм і бенкетом. В 17 столітті існувала така дуже популярна теорія сарматизму. Сарматизм – концепція расової винятковості шляхти Речі Посполитої, відповідно до якої шляхтичі розглядалися як нащадки сарматів. Вважалося, що цей народ походив від Яфета, сина біблійного Ноя, від якого пішли певні народи після Великого потопу. Сарматський світогляд був ідеологічним фундаментом дегуманізації та дискримінації нижчих суспільних верств Речі Посполитої. Саме тому в експозиції представлені глечики сарматського часу, їх двоє, і третій – це шолом польського короля Стефана Баторія, воно з гербом Стефана Баторія. Він стилізований під шолом сарматського катафрактарія. Стефан Баторій або Іштван Баторій – польський король, великий князь литовський та руський, а також князь Трансильванії. Катафрактарії – різновид важкої кіноти, поширений у східних кочових іранських народів – скіфи-сармати, а пізніше у деяких грецьких та латинських держав. Всі ці три предмети виконують роль ритуальної чаші, і з них виливається кров вино. Ця експозиційна метафора втілюється за допомогою грона винограда. Ну і як прийнято, за столом, за бенкетним сидить очільник зі своїми воїнами. І ми бачимо Богдана Хмельницького в центрі цього столу з полками. Його втілює картина «Богдан
з полками. Вважається, що ця картина, вона написана була до 80-ї річниці переможної битви під Пилявцями. «23 вересня 1648 року. Багниста рівнина під Пилявцями. Козакам вдалося загнати піхоту супротивника на вузьку греблю і фактично винищити її. Кіннота поляків діяла безладно і неузгоджено. Вважаючи, що на підмогу козакам прибуло велике татарське підкріплення, командувачі військ Речі Посполитої покинули обоз і рятувалися верхи. Солдати, побачивши, що немає вождів, кинули на землю зброю, панцирі, списи і пішли в розтіч. Польський хроніст Самуель Гронський писав, що поляки без усякого опору стали тікати, залишаючи замість себе всіляке добро. Складалося таке враження, що вони прийшли сюди не на битву, а на весілля, тому що серед цих речей було більше срібла, аніж свинцю. За основу цього натюрморту взято композицію Вілема Класа Геді з його знаменитим монохромним сніданком. Для монохромних сніданків була притаманна стримана кольорова гамма, горизонтальність композиції і зображення срібного та порцеляного посуду. Ми з вами бачимо тут срібний посуд. Так само срібний посуд знаходиться і в нашій експозиції, в тому числі і дуже гарна таця із зображенням польського короля Сигізмунда III та його дружини. Імовірно, це другої дружини Констанції. Сигізмунд III Ваза, король Польщі. Великий князь Литовський, великий князь Руський, король Шведської імперії. За його правління у 1596 році було укладено Берестейську унію, що передбачала перехід більшості київських церковних митрополій під владу Папи Римського та утворення Руської унійної церкви. Помер у 1632 році, до початку визвольної боротьби Хмельницького. Ян II Казимир Ваза, третій польський король зі шведської династії Ваза, правив у період національно-визвольної війни Хмельницького
Польські історики вважають політику Яна Казимира згубною для Польщі і шкідливою для польсько-українського порозуміння. Оголосив Богородицю королевою польської корони. Прототипом для створення цього натюрморту є картина Вілема Калфа «Натюрморт зі зброєю і кубком Наутілусом». Ця картина пронизана такими предметами-алегоріями, які повідомляють нам про те, що по смерті неможливо нічого забрати з собою. Ані славу, ані могутність, ані гроші, ані свою відомість. От є портрет, це портрет 17 століття, це і є той самий Ян II Казимір Ваза. Це третій польський король з шведської династії Ваза. Також ми бачимо з вами портрет його батька Сигізмунда III. Цей портретик невеличкий, він 19 століття. І що саме найцінніше, це прапор династії Ваза 17 століття. В цьому натюрморті використані обладунки, які надали вам нам з львівських музеїв. І те, що вони тут знаходяться, це символ того, що був мужній, сміливий характер, військовий, він керівник був гарний, Ян Казимір. Але те, що вони кинуті на підлогу, кинуті на стілець, зняті, стоять на столі, вже формують образ зречення. Яну Казиміру неодноразово доводилось вгамовувати свої амбіції і змінювати свої бажання. Тобто багато в чому в ньому довелося зрікатися. Коли король Сигізмунд III помер, його синові Яну Казимиру було 23. Престол Речі Посполитої зайняв старший спадкоємець Владислав IV. Тож молодший брат вирішує їхати до Відня і проводити своє життя у розвагах. Він навіть хотів одружитися з якоюсь баронесою, але старший брат йому заборонив, тобто вже вгамування якихось своїх бажань. Потім він хотів стати герцогом Курляндії, але протидіяв цьому, сейм не дозволив. Сейм – назва шляхетських зборів, а згодом представницького органу влади взагалі. Зокрема, законодавчого органу Речі Посполитої. Ще він хотів стати віце-королем Португалії. Це також у нього не здійснилось. У 1643 році Ян Казимир прийняв чернечий постриг, дослужився до кардинала-диякона, але з часом зрікається кардинальства і повертається на батьківщину. На той час монарха Речі Посполитої обирали шляхом голосування на спеціальному елекційному сеймі. Тож після смерті Владислава IV сейм обирає Яна Казимира королем. Не в останню чергу, завдяки старанням вдови Владислава Марії Луїзи Гонзага. Ця жінка йому подобалася. Після смерті Владислава Марія Луїза Гонзага таки одружилася з Яном II Казиміром. І вони стали міцним сімейно-політичним тандемом. Ян II Казимир Ваза боровся з власною шляхтою, козацькими повстаннями, Швецією та Московією, а також безуспішно намагався реформувати Річ Посполиту. Втім, саме смерть коханої Марії Луїзи Гонзага остаточно підштовхнула монарха до зречення престолу. Він стає абатом, їде в Сен-Жермен. Через якийсь час він помирає там, в Сен-Жермені. Його поховали в Вавільському замку, але серце його залишилося в Сен-Жермені. Thank you.
У червні 1649 року козаки завдали поразки передовим частинам польської армії, які очолював Ярема Вишневецький, і оточили залишки ворожих військ у фортеці Збараж. Облога Збаража тривала більше місяця. Ярема Михайло Вишневецький – онук відомого козацького атамана Байди Вишневецького. Полонізувався, як і багато інших магнатів у 17 сторіччі. Державний та військовий діяч Речі Посполитої. Проводив активне освоєння земель Лівобережної України. Противник повстання Хмельницького та представник воєнної партії в ході його придушення. Ярема Вишневецький був прямим нащадком Рюріковичів та Гедиміновичів і міг претендувати на руський і на польський престол, і був найдостойнішим претендентом. Рюриковичі – князівський рід нащадків Рюрика в Київській Русі. Представники роду були королями Русі та царями Московії. Гедиміновичі – династія великих князів литовських та королів польських, нащадків великого князя Гедиміна. Представники знаменитих аристократичних родин великого князівства Литовського, Білорусі, України, Росії та Польщі або дійсно походили від Гедиміна, або за родинними легендами виводили від нього свій родовід. І, мабуть, через це він навмисно імітував поведінку архангела Михаїла. Тобто він ніс свою відповідальність перед Творцем Небесним за життя людей на землі. Тобто він вважав себе Богом на землі. І, мабуть, через це лив багато зайвої людської крові. Це якраз репрезентовано червоною тканиною біля цього архангелу. Архангел, до речі, справжня скульптура зі Збаразького костьолу. Збаразька битва тривала з 10 липня до 19 серпня 1649 року, тобто понад місяць. І на Збараж тоді вважалося, що дуже багато летіло ядер, та гармати не вщухали. До 17 разів на день могли робити наступи. Що дивного, що коли затихало все, то за стін виходили поляки, обмінювалися новинами з повстанцями, перекурювали трубки і повертались назад. Хмельницький через деякий час зрозумів, що таким чином він не виграє, і змусив ворога здатися через голод. Писали тоді хроністи, що наступив такий голод, що люди навіть їли коней, котів, псів. Помічу вам, що тоді християни православні не вживали конину в їжу. Але в даному випадку ви бачите символ якраз такого натюрморту ванітас та череп. В даному випадку це череп коня. Після підписання Зборівської угоди осада Збаража була знята. І виходили вони за стін замку, купували у повстанців хліб, коней, а ті їх пригощали горілкою, хлібом і яблуками. Зборівський договір формально визнавав козацьке управління південно-східними територіями Речі Посполитої, однак не задовільняв потреб українських селян, що воювали разом з козаками. Як виявилося, місцева польська шляхта і римокатолицьке духовенство не збиралися виконувати умови Зборівського договору. Thank you.
Битва під Берестечком між військом Запорозьким під командуванням Богдана Хмельницького, союзним йому кримсько-татарським військом Ісляма III Герая з одного боку та армією Речі Посполитої під командуванням Яна II Казимира з іншого, відбулася 10 липня 1651 року. Тоді козацьким військам довелося відступати, і сила селенна люду загинула в болоті. Історики вважають Берестецьку битву єдиною програною битвою виграної війни. І в цій вітрині представлена оригінальна археологічна колекція з місця бою. Козацький табір примикав своєю східною частиною до болотистої річки Пляшівка. І весь табір козацький кинувся відступати. Відступали трьома гребельками і відступали, або просто брели через болото. І зчинилося сум'яття, і вони просто почали тонути в цьому болоті. Блукаючі вогні – це є таке природне явище, воно виникає на цвинтарях або болотах. І виникає воно через те, що фосфориться якось там, да? Це перегніває або рослинність, або якесь тваринного походження, щось так. І блискавки, як виникають, нестійкість така, блискавки виникають і зникають на висоті десь витягнутої руки людини. Все це експозиційний такий образ відтворюється гаєм дерев, які ростуть прямо з чобіт. Чоботи – це також оригінальні предмети з місця Берестецької битви, і всі ці предмети знайдені археологічною експедицією під керівництвом Ігоря Свєшнікова. Всі ці дерева – це начебто душі людей, це начебто от розповідь про те, що стільки було горя тоді. Червоним пофарбовані дерева, бо бій таки був кривавий. Є такий молодик, скелет якого було знайдено рівно через 320 років після цієї битви, тобто 10 липня 1971 року. Це молодий чоловік, десь 20 до 24 років, брів через болото, спираючись на таку палку, яка була загострена знизу, а зверху як рогатка, так роздвоєна і доволі широко. І він був або поранений, або настільки знесилений, що не зміг вибратися на берег. Він просто підставив собі як на стільчик, сів на ту рогатку і сів ось в це болото і так загинув. При ньому був гаманець, в якому знаходились кулі, кремінь для запалу, так? Знаходилась пряжка з ременем, чохол для ножа і для ложки, просто ніж. Ну і, звичайно, він був взутий в якесь взуття, да? Або це були чоботи, або такий постол, як ми бачимо. Максим Кривоніс або Перебійніс – український військовий діяч періоду Хмельниччини. Один із керівників козацько-селянських повстань в Україні. Точних відомостей про цього воїна не збереглося. Дослідникам невідоме ані його походження, ані життя до подій національно-визвольної війни. Автор анонімного німецького памфлету називає його вихідцем із Шотландії, де його прізвище могло бути Камерон, що у перекладі означає «кривий ніс» і зовсім не описує зовнішність.
Зірка Максима Кривоніса загорілася у 1648 року, і якраз цей рік і став таким видатним для нього. Ще на початку січня він прийшов до Богдана Хмельницького і прийшов разом з ним усі його переможні бої. Це і Жовті води, Корсунь, Полявецька битва. Зображень Максима Кривоноса де збереглося, окрім цього невеличкого памфлету, який написаний польським художником, тобто рукою ворога, і має всі ознаки карикатурності. Чи справді був той кривий ніс у Максима Кривоноса, чи ні, порівняти ми не зможемо, тому що ніякого іншого портрету Максима Кривоноса не існує. Він мав войовничий характер, тому тут представлена зброя, спис, прапор, глобус як такий символ заняття козацькими війська якогось простору, да, територіального. Він був ватажком, Голоти та Сіроми. І саме тому у нього, як на картині Едварда Кольєра, тільки тут зі шкатулки висипаються всілякі дорогоцінності, тут роль такої шкатулки, як на картині, виконує ось це розірване ядро. Із нього вилітають якраз не дорогоцінності, а картеч, кулі, кулеліки і навіть квадрант – це артилерійський кутовимірний прибор. Він діяв як полковник, а насправді виконував роль наказного гетьмана і керував 5 полками. Саме тому ці два символи знаходяться поруч, ви бачите, і пернач, і булава. Ще він відзначився тим, що зайняв високий замок під час облоги Львова. Облога високого замку. Серія штурмів, здійснена спільними силами козаків і кримських татар під загальним командуванням полковника Максима Кривоноса з кримсько-татарським полководцем Тугай-Беєм. Взяття замку вирішило подальшу долю Львова і справило велике враження на львів'ян. Високий замок, що до того моменту вважався неприступним для ворога, був узятий вперше за всю історію існування. Символи Ванітас, ви бачите, череп перед собою, нагадують нам про торжество смерті. Вважається, що він помер від чуми в листопаді 1648 року, або писали деякі хроністи, що загинув від поранень, отриманих при битві на Замості. Битви національно-визвольної війни Хмельницького вели не лише мечами, а й хрестами. Адже однією з причин початку революції було збільшення тиску на православну церкву та насадження греко-католизму або католизму.
Хочу вам сказати, що сприйняття дарів, святих дарів, завжди асоціювалося у людей з виноградом, з виноградною лозою. Тому вся ця експозиція пронизана виноградною лозою. Ну і ще хочу розказати про те, яке відношення було у духовенства до цієї війни. Якщо взяти церковну еліту, високе духовенство церковне, то воно прагнуло зберегти баланс між протиборчими силами. І цей баланс підтримується якраз цими вагами для пороху, якраз от, да, баланс між цими силами. Якщо взяти духовенство низьке, да, тобто нижчий такий прошарок духовенства, то воно настільки хотіло воювати за свою православну віру, що навіть могло взяти в руки зброю. На початку червня 1652-го на лівому березі Південного Бугу, неподалік гори Баціг, зійшлися українсько-татарське військо під командуванням Богдана Хмельницького і польське військо Марцина Калиновського. Переможна для козаків битва під Батогом викликала масові повстання проти шляхти. Як результат, до початку липня на території України відновлюється козацький адміністративний устрій. Батіг – біч Божий. Натюрморт з козацькими обладунками і батогом, присвячений битві під батогом. Такого нищівного удару польська армія не зазнавала протягом попередніх років. Тоді була повалена більша половина гусарського війська. Основою для цього відкритого натюрморту є картина Франца Снайдерса, і вона відрізняється своєю бароковою безжалісністю і навіть жорстокістю. Барокко – стиль в європейському мистецтві, живописі, скульптурі, музиці, літературі та архітектурі. Характерною є пишнота, парадність, яскравість кольорів, контрастність, екстравагантність орнаменту, асиметрія конструкції. Бароковий стиль домінував в європейському мистецтві в 17 столітті. Бачите, на прилавку такі повалені тварини. І дещо з них там вивалюється зі свого місця, да, дехто так просто лежить. От так і на цьому возі-прилавку ми бачимо повалене польське військо з обрубаними комірами, так? І так, як на картині, знаєте, так патетично розпростерте крило білого лебедя, так і центральною композицією і світловим акцентом цього натюрморту є біле крило з обладунку гусарського воїна. Козаки мстилися за поразку під Берестечко. Білоцерківський мирний договір 1651 року, укладений між урядом Речі Посполитої і гетьманом війська Запорозького Богданом Хмельницьким після невдалої для селянсько-козацьких військ Берестецької битви. Умови договору були важкими для України, адже вона залишалася під владою Речі Посполитої, а територія підвладна Богдану Хмельницькому обмежувалася лише київським воєводством.
Реєстрове козацьке військо скорочувалося. Україна була позбавлена права вступати у відносини з іноземними державами тощо. Після цієї битви були зняті умови Білоцерківського договору, принизливо для України, і в жодної країни вже не виникало ніяких сумнівів про суверенітет української козацької держави. Всі ці предмети писаря, бачите, каламарі, чернильниці різні тут, і книги, мапи, різні документи, пір'я. Все це символи ученості. І вони формують такі досягнення, дипломатичні досягнення наших писарів. А ще формують образ військового писаря, таким, як був, наприклад, сподвижник Богдана Хмельницького Виговський, Іван Виговський. Це був такий політичний діяч найвищого рівня. Він був патріотом, він був першим писарем української козацької держави і першим гетьманом, який був страчений в боротьбі за незалежність української держави. Прототипом створення цього чудового натюрморту є картина Едварда Кольєра «Ванітас», а також ми біля вище нашого натюрморту бачимо картину Юзефа Бранта «Козаки в дорозі». І зображення писаря з альбому з української старовини. Літера скріпта «manet» латиною означає «написане залишається». Цей слоган передає думку про те, що незалежна Україна є не лише словами, а фактом, що підтверджений писемно. І факт цей писався відвагою і кров'ю. Тож нам залишається написаному вірити. На величезній картині зображено Іоанна Скоропадського і Богдана Хмельницького. Вони були обоє ктиторами Києво-Печерської лаври, тобто меценатами. На їхні гроші щось достраювалося або прикрашалося в цьому православному храмі. І вони були написані на стінах Успенського собору Києво-Печерської лаври. Допоки якась духовна особа не відвідала Успенський собор і сказала, що не можна малювати світських осіб на стінах храму, треба тільки святих. І їх замалювали так званою дикою фарбою. Це фарба, яка замальовує малюнок назавжди. Але невідомий художник встиг зробити з цих настінних написів дві копії. І одна копія перед вами, а друга зберігається у Львівському історичному музеї. Від
відомо, що перше зображення Богдана Хмельницького зробив придворний художник литовського гетьмана Януша Радзивіла Абрахам ван Вестерфельд. Вони перебували у польському посольстві під час переговорів з Богданом Хмельницьким у 1651 року, і він замалював Богдана Хмельницького. Голландський гравер Вільгельм Гондіус зробив цього малюнку, зробив гравюру. І всі наступні художники користувалися цією гравюрою, коли зображували Богдана Хмельницького. Так, як і наш портрет Богдана Хмельницького 18 століття.